Сервіс Е-Малятко полегшить батькам отримання 10 базових послуг після народження малюка. Серед них державна реєстрація народження та місця проживання, призначення допомоги при народженні дитини та інші. Наразі батькам доступні лише 3 послуги. Про це у коментарі кореспондентам Суспільного розповіла головна акушерка Запорізького обласного перинатального центру Вікторія Шелухова. З кінця лютого цього року мама, не відриваючись від дитини, може отримати свідоцтво про народження, і в цьому свідоцтві про народження вказано унікальний номер, котрий по реєстру. Одразу при народженні дитинка отримує ідентифікаційний номер і призначається допомога при народженні дитини. Це те, що можна зараз отримати. В подальшому планується додати ще декілька послуг. Це реєстрація місця проживання, отримання громадянства України, призначення допомоги багатодітним родинам та свідоцтва. Мама новонародженої дівчинки Віталіна Малієнко вже скористалась послугами сервісу Е-Малятко. Я пішла оформлювати свідоцтво про народження. Мені запропонували таку програму. Це дуже зручно, пропонують всі послуги, виплати. Це дуже зручно для мамочок, які вже народили. Я мала паспорт мами та тата, свідоцтво про укладення шлюбу. Я народила 2 березня. На цих кадрах ви бачите спеціально відведене приміщення для працівників РАЦСу та Центру надання адміністративних послуг у Запорізькому обласному перинатальному центрі. Приходить працівник РАЦСу щодня. Мамочка бере на посту довідку про народження дитини, бере оригінали свого паспорту та паспорту чоловіка, оригінал свідоцтва про шлюб, підходить у кабінет, пише заяву та все оформлює. І вже наступного дня отримує документи. Окрім Запоріжжя, сервіс Е-Малятко вже почав роботу ще у 3 містах України – Одесі, Маріуполі та Рівному. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.